відомо вже, що український спортсмен Максим Кріпак став найкращим спортсменом 16-ї Паралімпіади. Він найкращий на паралімпійських іграх. У мене з послуг паралімпіад 8 золотих і 4 бронзових медалі. Добавились ще одна срібна і ще дві бронзові. Які було відчуття там, в Токіо? Було хвилювання перед змаганнями? Олімпіада – це завжди такий волнительний момент. Найвисокі соревнования в світі. Звісно, відповідальність чувствується завжди. Ти їдеш, і завжди це волнення більше, ніж чемпіонати Європи, там, з світу. Просто хотілося реалізувати себе. Хотілося реалізувати, проплити достойний результат і показати високі місця. Ізначально для того, щоб працювати, мене стимулює те, щоб було краще з моїм здоров'ям. То, что у меня получается уже завоевывать награды и медали, это дополнительный, очень тяжелый труд, но просто как вдохновило, адреналин завоевал. Да.